5 вересня 2025 року стартував 106-й сезон найбагатшої ліги у світі – Національної футбольної ліги або НФЛ. Сезон у американському футболі стартував із матчу між найдорожчою спортивною командою у світі – Dallas Cowboys, яка коштує, згідно з розрахунками Forbes, $13 мільярдів, та переможцем Супербоулу – фінального матчу в НФЛ – Philadelphia Eagles. Гарний привід поговорити про спорт через призму економіки та фундаментальних компонентів спортивних досягнень. Глобальна спортивна індустрія щороку генерує понад $600 мільярдів, причому майже 78 мільярдів із цієї суми припадає на 10 найприбутковіших професійних ліг. Ліги – це об'єднання команд або клубів, які діють за єдиними правилами, маючи спільну систему організації та розподілу доходів. Вони стоять на вершині спортивного бізнесу. США є світовим чемпіоном із комерціалізації спорту. Тут зібрані найкрутіші спортсмени та команди, наймасштабніші ліги. В окремих дисциплінах інші країни зазвичай можуть потягатися, але у загальному змаганні, якщо взяти сукупно усі спортивні досягнення з усіх видів спорту, Америка однозначно домінує і знаходиться поза конкуренцією. Найкраща баскетбольна ліга – NBA, найсильніша хокейна – НХЛ, найбільше топових тенісних турнірів – знову у США. І це ще без згадки про студентський спорт, куди на матчі може приходити до 120 тисяч вболівальників. За найпрестижнішими лігами світу щороку стежать сотні мільйонів глядачів з усього світу. Спорт приносить мільярди доларів як самим асоціаціям і командам, так і спортивним брендам, які у ньому присутні. Наприклад, Національна баскетбольна асоціація заробляє $10 мільярдів лише завдяки рекламі та продажам прав на телетрансляції, а доходи головних зірок NBA, баскетбольної ліги, Леброна Джеймса, Стефана Каррі, у кожного понад $100 мільйонів, одні із найбільших у світовому спорті. Як настільки розвинувся спорт у США, що перетворився на мільярдну індустрію? Як працює сама система? Які ліги диктують правила гри та звідки генерують надприбутки? У цьому відео розбираємо, як США завдяки тому, що перетворили спорт на бізнес, стали найсильнішими у світі. І яка тут роль економічної свободи та вільноринкової економіки? І чому СРСР, який розглядав спорт як інструмент із доведення переваги соціалістичного ладу, зрештою програв Америці? Друзі, у нас є амбітна мета – досягнути 200 тисяч підписників на каналі до кінця 2025 року. Ви можете тривалий час нас дивитися і навіть не підозрювати, що не підписалися. Підпишіться на наш канал і розкажіть про нього родичам та друзям, а також поставте вподобайку і залиште коментар під цим відео. Ми дякуємо усім жертводавцям, патронам та спонсорам на Ютубі. Кожна ваша гривня наближає в Україні економічне процвітання та добробут, адже ми не просто робимо відео, а просвіщаємо виборців, які обиратимуть справжніх реформаторів. Допоможіть нам у цьому. Посилання про підтримку ціни держави в описі. Підхід розваги плюс бізнес і зробив американський спорт переможцем над радянським принципом «спорт заради утвердження соціалістичного ладу». Історії із черлідінг, нагородами MVP, матчами All-Star – усе це американські винаходи, створені, щоб залучити глядачів, заробляти гроші і потім інвестувати їх у ще якісніший і видовищний спорт. У Радянському Союзі спорт ніколи не був просто грою. Його сприймали як зброю, що мала доводити: ось дивіться, радянська система сильніша, комунізм працює краще. Спортсмени були не стільки зірками, скільки солдатами на ідеологічному фронті. Усі досягнення мали служити головній меті – показати перевагу совєтської моделі над Заходом. Одна система закрила спорт у клітку пропаганди, інша від самого початку зробила ставку на свободу ринку і розваги. І саме цей вибір у підході пояснює, чому США сьогодні домінують у спортивній індустрії, а спадщина СРСР залишилася у вигляді старих кіноспогадів про колись здобуті перемоги.
В Америці трансляції платні, у СРСР були безкоштовні, але глядач платив по-іншому через злиденний рівень спорту, відсутність вибору, цензуру і повну деградацію системи. У підсумку масовий відтік спортсменів на захід, як тільки відкрилися кордони. Для радянського гравця переїзд у західний клуб означав не зраду, а шанс вирватися з ідеологічної клітки. Недарма хокеїсти, як от Пряхін, Фетісов, Могильний чи Ларіонов, у 80-х-90-х опинилися в НХЛ, а футболісти почали шукати кар'єру у європейських лігах. Бо там конкуренція і прибуток. У Союзі їх тримали на короткому повідку. Ти належиш державі, граєш за честь системи, отримуєш максимум квартиру і Волгу. А на Заході – свобода контрактів, великі гроші, реклама, статус. Зрештою, совок програв і спортивну частину. У рейтингу найцінніших спортивних команд світу, який щорічно складає американський журнал Forbes, входять команди з американського футболу, баскетболу, бейсболу та кількох європейських футбольних ліг. Dallas Cowboys є найціннішою спортивною командою світу, вартість якої зросла із 2024 по серпень 2025 із 10 мільярдів доларів до 13 мільярдів доларів. Наприклад, баскетбольний клуб Golden State Warriors коштує 8,8 мільярдів доларів. Посідає за різними рейтингами друге місце серед найдорожчих команд. Третє почесне місце займав Лос-Анджелес Ремс із оціночною вартістю 7,5 мільярдів доларів. Хоча у серпні цього року Forbes оцінив лос-анджелівських баранів, це символ клубу, у 10,5 мільярдів доларів. Американський футбол становить понад половину, а саме 29 із 50 найцінніших спортивних команд. Примітно, що лише 5 команд є неамериканськими. Це футбольні Реал Мадрид, Манчестер Юнайтед, Барселона, Ліверпуль та Манчестер Сіті. Хоча елітні європейські футбольні команди можуть мати значно глобальні охоплення, ніщо не перевершує комерціалізацію американського професійного спорту. Подивимося на основні найприбутковіші види спорту в Америці. НФЛ – Національна футбольна ліга, найвищий рівень професійного американського футболу та одна із провідних спортивних ліг США та Канади. Складається із 32 команд, порівну поділених між американською та національною конференціями. Сезон починається у серпні із 3-тижневого передсезону. Далі триває 18 тижнів ігор, і з вересня по січень кожна команда грає 17 матчів і має 1 тиждень відпочинку. До плей-офф – це турнір із 4 раундів для визначення чемпіона, входять по 7 команд із кожної конференції. Турніри з вибуванням завершуються Супербоулом – суперкубком. НФЛ була заснована у 1920 році як Американська професійна футбольна асоціація, штаб-квартира знаходиться у Нью-Йорку на Манхеттені. Вона є найбагатшою спортивною лігою у світі серед усіх видів спорту. Її річні доходи складають 18 мільярдів доларів станом на 2024 рік. Для порівняння, англійська прем'єр-ліга заробляє 7,8 мільярда доларів на рік. Навіть шкільний американський футбол – це справжній культ для самих гравців. Кількість учнів старших класів, які грають у футбол, зростає. Дані Національної федерації асоціацій середніх шкіл штатів показують, що у сезоні 23-24 років кількість гравців склала до 1,31 мільйона учнів по всій території Сполучених Штатів. Американський футбол – це дійсно чи не наймасштабніший вид спорту в Україні. MLB – професіональна бейсбольна ліга, також наче національний культ у США. І цей вид спорту завжди стабільно має локальний попит серед населення. У середньому 9,3 мільйона глядачів щодня дивляться бейсбол на місцевому ТБ. Національні медіа приносять для ліги майже 1,5 мільярда доларів доходу.
у 2024 році. І ще наприкінці 19 століття бейсбол став першим масовим видом спорту, який отримав чітку організацію. У 1903 році створили Major League Baseball – об'єднання двох ліг – американської та національної. Саме тоді спорт перестав бути хаотичною забавою і перетворився на серйозний бізнес. Цікаво, що бейсбол пережив навіть Велику депресію та 2 світові війни, зберігши статус національної гри Америки. Справжній бум припав на середину 20-го століття, коли стадіони почали збирати десятки тисяч людей, а на полі з'явилися легенди. Бейб Рут, Джо Ді Маджо та Джекі Робінсон, який, до речі, у 1947 році став першим темношкірим гравцем MLB, зламавши расовий бар'єр у спорті. Це був не просто спортивний, а й культурний прорив для усієї країни. Останні роки бейсбол активно намагається оновити свій імідж, адже головна проблема MLB – довгі затягнуті ігри. Тому ліга запровадила нові правила для прискорення гри. Наприклад, ліміт часу на подачу м'яча. Хоч бейсбол і вважається американською грою, його популярність вийшла за океан. Ігри у Японії та Мексиці розширюють охоплення. Загальні доходи MLB сьогодні складають $11,5 мільярдів на рік. Третя найбагатша спортивна ліга у світі. НХЛ – Національна хокейна ліга, з'явилася у 1917 році у Монреалі. Тоді це була скромна канадська ініціатива. Лише 4 команди, купа льоду і пристрасть до гри. Але дуже швидко хокей перекочував у США і тепер у лізі 32 клуби, 25 американських та 7 канадських. Головна особливість НХЛ у порівнянні з іншими лігами – вона має слабші телеправа. Тому основний дохід приходить на матчдей, тобто продаж квитків на матч, парковка, продаж їжі, напоїв під час матчу. Це у середньому 44%. І тут вболівальники справді віддані. Середня ціна квитка $100. І розкуповуються вони повністю. Арени відносно невеликі, 20 тисяч місць, але завжди забиті під зав'язку. НХЛ постійно шукає нові ринки. Спочатку ліга активно розширювалась у США, Вегас, Сіетл, а тепер і на Європу. Щороку проходять ігри у Швеції, Чехії, Фінляндії. А поява клубу Vegas Golden Knights стала феноменом в історії НХЛ. Він з'явився у 2017-му, ставши першою великою професійною спортивною командою Лас-Вегаса. І вже у своєму дебютному сезоні команда вийшла у фінал Кубка Стенлі. А у 2023 році виграла його всього за 6 років існування. НХЛ розуміє, що конкуренція з іншими видами спорту жорстка, тому додає цифрові продукти. Хокей зараз активно використовує Data Analytics. Швидкість шайби, відстань кидка, GPS-трекінг гравців – усе це збирається та аналізується. Дохід НХЛ сьогодні складає $5,5 мільярдів. Посідає 6-ту сходинку в списку найбагатших спортивних ліг світу. І хоча національний хокей не може зрівнятися із іншими великими спортивними лігами, але вміє продавати атмосферу, яка тримається на відданих фанах і переповнених аренах. NBA – Національна баскетбольна асоціація. Історія цієї ліги розпочалася у 1946 році, коли власник арени Бостон Гаден Уолтер Браун вирішив використати вільні хокейні майданчики для гри у баскетбол і створив асоціацію. У 1949-му вона об'єдналася із Національною баскетбольною лігою і утворила NBA. Спершу вона сильно відставала від бейсболу і американського футболу. А у 1980-х навіть переживала кризу. У сезоні 80-81 років збитковими були 16 із 23 клубів. Фінали часто показували лише у записі. А стаття у Washington Post тоді заявила, що від 40 до 75% гравців вживають
кокаїн. Переломний момент настав із приходом Девіда Стерна у 1984 році у якості комісара NBA, виконавчий директор. Він запровадив антинаркотичні тести і провів фінансові реформи, що зрівняли багаті і бідні клуби. Зокрема, ввів стелю зарплат. Фонд оплати гравців прив'язали до доходів від баскетбольної діяльності, і щороку рівні були різні. Тоді 3,8 мільйона доларів, а в сезоні 18-19 ліміт зріс до 109 мільйонів доларів. Ця система існує і нині, але клуби можуть перевищувати межу, щоб залучити більш високооплачуваних гравців. У такому разі вони платять податок на розкіш. За кожен витрачений понад ліміт долар клуб змушений платити від $1,5 до майже $5. Стерн також просував зіркових гравців та відкрив світу Майкла Джордана, Меджика Джонсона і Ларрі Берда. А підрозділ NBA Entertainment почав виробляти фільми і запускати відеоігри. NBA Jam вийшла у 1993-му. Результати розвитку і популярності баскетболу у США були разючими. До 2014-го річний дохід NBA сягнув $5,5 мільярдів, а доходи від телетрансляцій зросли у 40 разів і перевищили $1 мільярд. Зросла і привабливість баскетболу в очах інвесторів. Ціни на клуби злетіли. Якщо у 1980-х Chicago Bulls продали за $16 мільйонів, то через 3 десятиліття клуби оцінювалися уже у понад $1 мільярд. Разом із цим у рази зросли і зарплати. Середні $250 тисяч у 1984-му перетворилися на понад $4 мільйони навіть для запасних гравців. Сьогодні дохід NBA складає $10 мільярдів. 5-те місце у списку найбагатших спортивних ліг світу. Найприбутковіші команди ліги за сезон 22-23 років. Перші – Golden State Warriors із $765 мільйонами. Другі – Los Angeles Lakers із доходом $516 мільйонів. Треті – New York Knicks, що отримали більше ніж $500 мільйонів. Середня вартість команди NBA зростає найшвидше від інших видів, причому із великим відривом – на 596% порівняно із 10-річним минулим. Жоден інший вид спорту, представлений серед 50 найцінніших команд світу від Forbes, не наближається до таких темпів росту. Сокер – це той самий наш європейський футбол. США, Канаді та Австралії такою назвою його відрізняють від місцевих футболів. Еру сокеру у США почали у 1994-му, коли країна вперше прийняла чемпіонат світу із футболу. Саме тоді народилася МЛС – професійна ліга, яка крок за кроком будувала свою аудиторію. За 30 років клуби та інвестори вклали мільярди у розвиток інфраструктури, зведено десятки нових стадіонів, відкрито академії, розбудовано систему маркетингу. Чому європейський футбол став привабливим для американських бізнесменів? У США велика латиноамериканська спільнота, яка з роками зростає, і вони більш полюбляють саме справжній футбол, ніж традиційні американські види спорту. Перспективний ринок, який не повинен порожнішати. Наразі МЛС складається із 26 клубів. Команди поділені на східну та західну конференції. Сезон проходить у 2 етапи – регулярний чемпіонат і плей-офф за кубок. У МЛС класично існував salary cap, тобто ліміт зарплат, щоб утримати баланс між клубами. Проте у 2007 році введено так зване правило Бекхема, що дозволило підписувати до 3 гравців із зарплатами понад ліміт. Причому ліга покриває тільки частину контракту, умовно до $600-700 тисяч, а решту платить сам клуб. Бекхем став першим гравцем, підписавши за цим правилом 5-річний контракт із Los Angeles Galaxy із гарантованою річною зарплатою $6,5 мільйонів.
Завдяки цьому правилу МЛС змогла залучати світових зірок – Златана Ібрагімовича, Кака, Андреа Пірло, а поява Ліонеля Месі в Інтер Майамі стала справжнім вибухом. Прихід таких гравців означає стрибок відвідуваності, продажу квитків, вартості клубів і престижу ліги. Згідно із даними Асоціації гравців МЛС у 2025 році, Месі є найбільш високооплачуваним гравцем із загальною гарантованою компенсацією у розмірі майже 20,5 мільйонів доларів. Лоренцо Інсіні із ФК Торонто посідає друге місце із гарантованою оплатою у розмірі 15,5 мільйонів доларів. За ним іде Серхіо Бускетс, Інтер Майамі. 8,7 мільйонів доларів. Ці суми відображають тільки ігрову частину. При цьому футболісти отримують вигоду від інших потоків доходів. Так, Месі додатково має рекламну угоду з Adidas та партнером ліги з трансляції Apple. За даними Спортіко, він має намір сукупно заробити до 150 мільйонів доларів протягом терміну дії дворічного контракту, який він підписав із Майамі та МЛС влітку 2023-го. Виходячи з середніх цін на квитки та розмір арен, дохід типового клубу МЛС від матчу зазвичай коливається від 10 до 50 мільйонів доларів на рік. Звичною практикою є продаж гравців в інші ліги. Наприклад, у 2019 році клуби заробили близько 90 мільйонів доларів на трансферах, де одні лише New York Red Bulls отримали 22 мільйони за Тайлера Адамса, а DC United – 17 мільйонів доларів за Лучано Акосту. Однак МЛС не може змагатися із Європою по цьому. У рейтингу гравців із найвищою трансферною вартістю, що публікує футбольна обсерваторія Міжнародного центру спортивних досліджень, очолює список іспанець Ламін Ямаль із Барселони. Він оцінюється у 402,3 мільйони євро. Європейські клуби витрачають у рази більше, і фінансовий масштаб там значно вищий. Однак популярність футболу у США постійно зростає. Сьогодні МЛС – це вже не новинка, а одна із найдинамічніших футбольних ліг, яка перетворила сокер на потужний бізнес і шоу в американському стилі. Американська модель спорту має централізовану структуру, що побудована на основі системи франшиз. Клуби працюють як бізнес-одиниці, які купили право грати в лізі. Пояснимо на прикладі порівняння з європейським підходом. У Європі футбольні клуби на кшталт Барселони чи Реала – це самостійні організації, які існували задовго до створення ліг. Вони можуть одночасно грати в національному чемпіонаті, кубках, самі укладають контракти, а їхній успіх напряму залежить від своїх фінансових можливостей. Багаті клуби завжди мають перевагу над бідними. У США команди Лос-Анджелес Лейкерс чи Чикаго Буллс не існують поза NBA, бо саме ліга володіє брендом, телеправами та встановлює правила. Власник франшизи купує право бути частиною ліги і підпорядковується її системі. Усі доходи від великих угод розподіляються між командами, зарплати гравців обмежуються стелею, а новачків розподіляють через драфт – залучення молодих гравців, студентів університетів або гравців із міжнародних ліг. Тож, у результаті навіть клуб із маленького міста може конкурувати з гігантом із мегаполіса, бо система працює як корпорація зі спільними правилами, де кожна франшиза – бізнес-одиниця всередині великої команди. І щоб якийсь багатій міг купити якусь команду, то повинен отримати схвалення франшизи усіма її членами. Наприклад, Джим Балсіллі, співголова компанії Research in Motion, яка створила смартфони BlackBerry із 2006 по 2009, прагнув купити різні команди НХЛ. Пітсбург, Нешвілл, Фінікс, щоб повернути великий хокей до рідного Гамільтона, це провінція Онтаріо. Але керівництво НХЛ не дозволило йому придбати жодної з цих команд. Хоча перед пропозицією Балсіллі койоти із Аризони оголосили про своє банкрутство. Ліга кожного виду спорту володіє усіма клубами та розподіляє доходи між командами. У 2019 році кожен клуб від МЛС отримав від 8 до 13 мільйонів доларів, що в сумі з локальними доходами давало від 40 до 70 мільйонів на клуб. Тож,
Як і на чому заробляють гроші та генерують свої прибутки спортивні ліги у США. Перш за все, варто сказати, що відвідуваність спортивних матчів в Америці – одна із найвищих у світі. Професійні ліги регулярно показують число присутніх вболівальників від 5 до понад 67 тисяч за гру. У Європі ж високі показники має насамперед футбол. Середня відвідуваність внутрішніх матчів провідних клубів Англії, Німеччини чи Іспанії від 40 до 80 тисяч глядачів. Інші види спорту, як правило, значно менш чисельні за аудиторією. В Україні ситуація набагато скромніша. Футбольні матчі Прем'єр-ліги у 2015-2020 роках відвідувало 4-5 тисяч глядачів. Винятки – це великі дербі. А баскетбол, волейбол чи хокей збирають усього кілька сотень. Це пов'язано з економікою спорту, інфраструктурою і, загалом, недостатньо розвиненою культурою вболівання. Відвідуваність напряму залежить від стадіонів. Сучасна і комфортна інфраструктура приваблює більше фанів. Стадіони – одне із джерел заробітку для спортивних ліг в Америці. У сезоні 22-23 років вони принесли понад 17 мільярдів доларів. Лідирує MLB із загальним доходом від стадіонів у майже 4,5 мільярди доларів. Головним чином завдяки величезній кількості ігор, бо має найдовший сезон – 2430 ігор на рік. Більше матчів означає більше квитків, пива, хот-догів і сувенірів. Масштаб робить свою справу. Далі йде НФЛ, де майже кожен матч проходить як аншлаг. Середній стадіон вміщує 70 тисяч вболівальників. Стадіони загалом приносять 4,2 мільярдів доларів доходів. У МЛС стадіонні доходи менші, але займають рекордні 57% від загальних доходів ліги соккеру, яка стрімко зростає. У 2023 році відвідуваність сягнула майже 11 мільйонів, а доходи зросли на 27%. Не в останню чергу завдяки переходу Мессі до Інтер-Майамі. Якщо говорити про стадіони докладно, то саме продаж квитків є одним із ключових джерел доходу для ліг. Продаж квитків на спортивні матчі в США став показником статусу. Так, середній квиток на матч Нью-Йорк Нікс у NBA коштує $359. На хокейних Нью-Йорк Рейнджерс $345, тоді як у бейсболі Нью-Йорк Янкіс дешевше $67. У НФЛ сьогодні квиток у середньому коштує $120. У вартість входить, власне, сам квиток на гру, все інше – паркування, пиво і закуски – усе платне. За десятиліття квитки на НФЛ подорожчали на 39%. Нові стадіони з меншими місткостями, але з великою кількістю преміум лож підштовхнули ціну вгору. Найбільше постраждали фанати Лас-Вегас Рейдерс. Після переїзду на майже 2-мільярдний Allegiant Stadium із 65 тисячами місць, середня ціна зросла на 108% до $198. У Клівленд Браунс квитки майже подвоїлися, а у Канзас Сіті Чіфс через успіхи у Супербоулі піднялися на 82% до $165. Наступне джерело заробітку – телетрансляції. Із продажу прав на показ матчів клуби, ліги та федерації отримують прибуток. У США це вже давно стало нормою. Кожна ліга укладає контракти із телеканалами та стрімінговими сервісами на десятки мільярдів доларів. Так, права на трансляцію для сокеру у середині країни – це угода із ESPN, Fox Sport та Univision – коштують порядку $90 мільйонів на рік. Кожен клуб також укладає угоди з місцевими ЗМІ. Більш популярні команди отримують пакет вартістю від 5 до 10 мільйонів доларів на рік від регіональних спортивних мереж. Або, наприклад, NBA заробляє сьогодні $10 мільярдів завдяки продажам прав на трансляції у Північній Америці та по всьому світі та рекламі. Ці гроші йдуть на зарплати спортсменам, розвиток інфраструктури, підтримку молодіжних академій, медицину, технології, трансфери і маркетинг. У 2022 році на Суперкубку американської НФЛ 30-секундний рекламний ролик під час матчу коштував рекордний
рекордні 7 мільйонів доларів кожен. У 2002 році це коштувало 2,2 мільйона доларів. Сама гра принесла прибутки від реклами на рівні 500 мільйонів доларів. За рік до цього, у 2021 році, це було 434,5 мільйони доларів. Трансляцію дивляться приблизно 100 мільйонів глядачів, тому рекламодавці і витрачають такі шалені кошти. Компанії буквально змагаються одна з одною у якості та масштабності роликів для потенційних покупців. Спонсорські угоди генерують ще один дохід для команд, і НФЛ є абсолютним лідером у залученні таких коштів. Згідно з даними IEG, на які посилається Sportico, спонсорські доходи НФЛ у сезоні 22-23 років сягнули 1,88 мільярдів доларів, випередивши NBA, MLB, NHL та MLS. Технології є найприбутковішою галуззю із майже 400 мільйонів доходу від спонсорства. Далі спортивні ставки, пиво, телеком та страхування. Технологічні компанії активно співпрацюють із командами, угоди мають Acronis, AWS, HCL Technologies, Shift4. Серед окремих брендів найбільше витратив на НФЛ PepsiCo. За нею найбільший у світі виробник пива Anheuser-Busch InBev і телекомунікаційна компанія Verizon. Також NBA, баскетбол, стає дедалі привабливішою лігою для спонсорів. За сезон 22-23 років доходи від партнерств сягнули майже $1,5 мільярда, за даними Sponsor United. Левову частку забезпечили компанії з фінансового сектору, рітейлу та букмекерства. Загалом кількість угод клубів із брендами піднялася до 2430 контрактів. Важливий козир – популярність гравців у соцмережах. Баскетболісти укладають у 2,5 рази більше рекламних контрактів, ніж спортсмени з інших північноамериканських ліг. Ще один фактор успіху – глобалізація мерчендайзингу, продукції з символікою ліги. Як повідомляє Bloomberg, лише за один сезон NBA відкрила 37 фан-магазинів у 12 країнах, зміцнюючи свій статус міжнародного бренду. All-Star Game – це буквально матч усіх зірок. Особливий формат у професійному спорті США, коли збираються найкращі гравці ліги, щоб провести показову гру для фанатів. Це не фінал чемпіонату і не вирішальний матч сезону, це радше велике шоу з елементами гри, яке влаштовують посеред сезону. Зазвичай у лютому для NBA та НХЛ, у липні для MLB. Метою цього дійства є розважити глядачів, вшанувати найкращих гравців і зібрати навколо спорту максимальну увагу засобів масової інформації та спонсорів. Чому це важливо в рамках бізнес-моделі? Знову ж таки, телевізійні права на All-Star Game коштують мільйони. Спонсори борються за розміщення брендів на арені та трансляції. І це також стимулює продаж мерчу, спеціальна форма All-Star, сувеніри. Матч усіх зірок NBA 2025 року в середньому переглянули 4,7 мільйонів глядачів. У 2024-му було більше. Понад 5,4 мільйони глядачів у США. І тоді протягом вихідних загальний медіадохід цього матчу склав понад $112 мільйонів, включаючи загальну взаємодію у соціальних мережах. Матч усіх зірок із бейсболу 2025-го подивилися 7,2 мільйонів глядачів, що транслювався на стрімінгових сервісах Fox та Fox Sports. А пікова кількість глядачів сягнула понад 8 мільйонів, що більше, ніж середня аудиторія більшості плей-оффних ігор у бейсболі. На All-Star Weekend Національної хокейної ліги приходить від 20 до 30 тисяч фанатів на арену, а ще десятки тисяч у фан-зони. Основним джерелом доходів для ліг залишаються медіа, угоди і телетрансляції. У 2018 році НФЛ мала 61 із топ-100 найпопулярніших телеподій у США, а у 2023 році вже 93. Попит на футбол шалений.
Netflix заплатив $150 мільйонів за показ 2 різдвяних матчів у 2024-му, а Amazon щороку віддає $1 мільярд за права на ігри по четвергах. NBA також наростила медіаприбутки. У 2024 році вона підписала 11-річний контракт з ESPN, Amazon і NBC на $76 мільярдів. MLB робить ставку на місцеві канали. Майже 25% її доходів приходять звідти. А ось НХЛ компенсує слабші ТВ-угоди завдяки фанатам на аренах. 44% її доходів приносить продаж місць. Найбільший показник серед топ-ліг. За перемогу у чемпіонаті усім гравцям і тренерському штабу вручають нагороди – чемпіонські персні. Перстень є не лише прикрасою, а й своєрідним паспортом слави. Зазвичай їх виготовляють із золота або платини, інкрустують діамантами, зображають логотип клубу, ім'я та номер гравця. Рік чемпіонства – ключові символи перемоги. Для спортсменів перстень важить не менше, ніж сам кубок, бо він залишається із ними назавжди. Вони мають величезну колекційну цінність. Це не просто дорогоцінні прикраси, а символи найвищих досягнень у спорті, що зберігають у собі історію перемог. Український баскетболіст Слава Медведенко, дворазовий чемпіон NBA у складі легендарних Лос-Анджелес Лейкерс у 2001 і 2002 роках. Він став яскравим прикладом того, як такі трофеї можуть отримати нове життя. У 2022 році він виставив на аукціон свої 2 чемпіонські персні і виручені $250 тисяч спрямував на відновлення баскетбольної інфраструктури в Україні, аби діти мали змогу грати в улюблену гру. Для порівняння, легенда NBA Карім Абдул-Джабар свого часу продав кілька власних перснів переможців на суму від 245 до майже $400 тисяч кожен та передав гроші у фонд боротьби із расовою дискримінацією. Також існує нагорода MVP. Вручається спортсмену, який зробив найбільший внесок в успіх команди чи показав винятковий рівень гри. Її дають за сезон, фінальну серію або окремий матч. Фактично, клуби оцінюють гравців так само, як бізнес оцінює активи. Ринкова ціна формується через результативність, медійність і здатність приносити прибуток. Тому статус MVP – це не просто престиж, а ще й фактор, який прямо підвищує капіталізацію гравця. Так, у списку найбільш високооплачуваних спортсменів від Forbes третій рік поспіль перше місце очолює Кріштіану Роналду із доходом $275 мільйонів. У 2022 році він перейшов до Саудівської професійної ліги в Аль-Наср і збільшив заробіток завдяки спонсорським угодам та рекламним кампаніям у соцмережах, де його аудиторія налічує 939 мільйонів підписників. Друге місце займає зірка NBA Стефен Карі, захисник Golden State Warriors, який у березні став першим гравцем ліги із 4000 триочкових китків у кар'єрі, заробивши $156 мільйонів. Третє місце – британський боксер Тайсон Ф'юрі з доходом $146 мільйонів, попри поразку титулів чемпіона світу у важкій вазі Олександру Усику. У червні 2025 року баскетбольну франшизу Лос-Анджелес Лейкерс продано за $10 мільярдів. Це найдорожча угода в історії професійного спорту США. Новим власником став Марк Уальтер, засновник інвесткомпанії Guggenheim Partners і співвласник бейсбольного LA Dodgers та англійського футбольного клубу Челсі. До угоди він уже володів близько 27% клубу, а тепер викупив контрольний пакет у родини Бассів, які керували Лейкерс із 1979-го. Клуб залишиться частково в руках сім'ї. Джинні Басс, донька легендарного Джері Басса, збереже позиції в управлінні, а родина отримає близько 15% акцій. Ця сума на $4 мільярди вища за попередній рекорд – продаж Boston Celtics за понад $6 мільярдів. Фоном для цього стрибка стала нова медіаугода NBA на $77 мільярдів, яка значно підвищила капіталізацію для всіх франшиз ліги.
Як американці вміють перетворити спорт на супербренд, покажемо на історії команди Lakers, яка набула популярності у 1979 році, коли бізнесмен і девелопер у нерухомості Джері Бас купив команду разом із ареною The Forum за $67,5 мільйонів. Цей момент став не просто зміною власника. Він запустив революцію у всій Національній баскетбольній асоціації. Цей період докладно показано у серіалі «Час перемагати. Піднесення династії Лейкерс», який блискуче екранізує не тільки спортивні події, а й те, як Бас вибудував сучасну NBA з її величезними контрактами, гігантськими TV-правами і гравцями-суперзірками. Фундаментальні зміни, які перетворили лігу на одну із найбільших у світі, стосувалися ребрендингу атмосфери, тобто запрошення зірок Голлівуду у VIP-сектор. Місця біля паркету стали престижною тусовкою для знаменитостей, що підіймало медійність матчу і підвищувало інтерес глядачів. Інвестиції в арену і фан-досвід, перебудова стадіонів із акцентом на комфорт, комерцію і масштаб із розширенням земельної ділянки, а також запуск рекламних місць для залучення більшої кількості вболівальників на трибуни. Створення черлідінг у сучасному вигляді, виступи жінок у коротких спортивних костюмах, завдання яких розважити глядачів між перервами, щоб баскетбол перетворювався на шоу, а не лише на спортивне змагання. Залучення виробників як персональних спонсорів баскетболістів. Lakers стали першими, хто агресивно використовував особисті спонсорські контракти з виробниками одягу та взуття для своїх зірок. Більше ніж за 40 років під керівництвом родини Басів Lakers виграли 11 чемпіонств, зібрали армію фанатів по всьому світу і перетворилися на символ NBA. Зараз це актив, який коштує більше, ніж багато європейських футбольних гранд-клубів. Нагадаємо, 4-те місце у світі з доходом у $10 мільярдів у 2025-му. Для порівняння, Ліга чемпіонів УЄФА має лише 10-те місце із доходом у $3,5 мільярди. Те, що Джері Бас зробив у 1980-х із Lakers, стало стандартом і обов'язковим правилом не лише для баскетболу, а й для всіх ігрових видів спорту США. Сучасний спорт давно вийшов за межі стадіонів. Він став сюжетом для фільмів, серіалів і рекламних франшиз. Для спортивних клубів кіноіндустрія – це не лише мистецтво, а й величезний маркетинговий інструмент. Тому ліги інвестують у продакшн. NBA чи NFL активно співпрацюють із Netflix, Amazon, Disney, щоб випускати документальні серіали. Від The Last Dance про Майкла Джордана та Chicago Bulls до Quarterback від Netflix. Подібні проекти формують легенду, створюють фанатів і тримають інтерес навіть у міжсезонні. Це підсилює залученість аудиторії і продає бренд. Спорт перетворився на видовище, що дарують глядачам емоції, а власникам приносять прибутки. Апогеєм американського спортивного шоу є такий різновид, як реслінг. Насправді він не про боротьбу, а про театр бойових мистецтв. Кожен бій заздалегідь прописана вистава із ролями, репліками та ефектними трюками. Глядачі знають, що удари і кидки – це фейк, але шоу настільки яскраве, що втриматися від емоцій неможливо. Серіал про реслінг «Heels» якраз описує всю внутрішню кухню цього дійства. Це змагання за домовленістю, але тут досконало працюють із аудиторією. А якщо брати професійний спорт, то це реальне змагання найкращих тактик, стратегій та маркетингових підходів. Підтвердженням цього можна навести культовий фільм «Moneyball» – людина, яка змінила все, який заснований на реальних подіях на одноіменній книзі. Показ фільму зібрав понад $75,5 мільйонів у США та Канаді, а в усьому світі майже $114 мільйонів при вкладеному бюджеті у $50 мільйонів. Кіно на спортивну тематику не лише надихає, а й продається. Ось кілька хітів, що виручили шалені касові збори. «Формула-1» принесла автоспорту нову хвилю фанатів і $592 мільйони. «Карате Кід» – ребус класики 2010 року, який знову зробив бойові мистецтва мейнстримом серед підлітків. $359 мільйонів касових зборів.
The Blind Side – драма про американський футбол, що стала сенсацією прокату і принесла 309 мільйонів за світовий реліз. Space Jam – найяскравіший приклад симбіозу спорту, мультфільму і поп-культури. Фільм 1996 року зібрав 230 мільйонів доларів. Сиквел 2021 року – 163 мільйони доларів. Роккі – культовий бокс на великому екрані, особливо серія Крід 2015 року зібрала 174 мільйони касових зборів. Голлівуд зробив спорт не просто видовищем, а частиною поп-культури, перетворивши його на глобальний продукт, який продає стиль життя. Колаборації з Nike чи Adidas, співпраця клубів із виконавцями чи брендами одягу. Ліги більше не конкурують лише за спортивну увагу. Вони борються за тренди. Вболівати означає бути частиною стилю і руху. Це дає голлівудський ефект – перетворити спортивний контент на емоційний досвід, який продається у форматі розваг. І доки у США знімають фільми та масштабні серіали на кшталт Winning Time, про які ми згадували раніше, що показують, як народжуються легенди і як спорт став однією з найприбутковіших індустрій світу, натомість у Рашці знімають фільми на кшталт «Движение вверх» про єдине їхнє досягнення – перемогу 50-річної давнини у баскетболі збірної Совка над збірною США у фіналі Олімпіади у Мюнхені. І тут стає очевидним контраст. У США спорт через кіно залучає ринок, фанатів і гроші. У Росії спорт на екрані – це інструмент пропагандистської ідеології, що чіпляється за образ минулої величі. У Америці навіть університетські змагання означають шалені прибутки. Тренери таких спортивних команд часто заробляють більше, ніж самі спортсмени чи навіть президенти цих самих університетів. Наприклад, Райан Дей, головний тренер одного із флагманів студентського футболу команди університету штату Огайо, на сьогодні має контракт, за яким отримує 12,5 мільйонів доларів на рік. Колишній баскетбольний тренер цього ж університету Кріс Холтман заробляв 6 мільйонів доларів, тоді як президентка університету Крістіна Джонсон набагато менше порівняно з їх зарплатами – 900 тисяч доларів на рік. З погляду радянської логіки це виглядало б як соціальна несправедливість. Як тренер може заробляти у рази більше за людину, що керує всім університетом? Але у США це стандартна практика, бо, по-перше, тут надзвичайно сильна культура вболівання. Навіть шкільні матчі збирають стадіони на тисячі глядачів. Це приносить дохід від квитків, їжі та напоїв, продажу сувенірів і телевізійних прав. Наприклад, March Madness – березневе божевілля. Щорічний фінальний турнір студентського баскетболу NCAA у США, що проходить у березні та квітні, має шалену кількість вболівальників. У ньому беруть участь 68 найсильніші студентські команди країни. Ігри йдуть у форматі плей-офф із одним вибуванням. У 2025-му під час недільних ігор другого раунду чоловічого турніру середня аудиторія склала 9,4 мільйони глядачів на 4 телеканалах. Це рекорд для першого вікенду із 1993 року. А пік переглядів сягнув понад 15 мільйонів глядачів. Телеправа щороку приносять до 900 мільйонів доларів. Це майже 69% доходів NCAA. Американський студентський баскетбол транслюють по всьому світі, у тому числі в Україні, де його можна дивитися на платформі Megogo. По-друге, в американських вишах розвинена система Endowment. Це цільовий фонд, сформований із пожертв. Кошти з нього інвестуються в активи, а університети використовують лише відсотки з прибутку. Endowment може фінансувати будь-що – від наукових досліджень до спортивних програм. І саме пожертви на спорт, особливо після перемог студентських команд, це серйозне джерело доходу для університетів. Тому із бізнесового погляду заплатити тренеру 12,5 мільйонів доларів, щоб він привів команду до перемоги і збільшив потік пожертв, продажів та медійних контрактів – це вигідна інвестиція.
У підсумку виграють і університет, і спорт. Окрім того, це створення іміджу закладу. Вигідні програми залучають студентів, випускників, спонсорів, меценатів. У 2024-му NCAA отримала 1,38 мільярду доходу. Значна частина надійшла саме від March Madness. Студентська баскетбольна асоціація ділиться своїми доходами із учасницями спортивних конференцій на основі результатів їхніх шкіл-членів. Права на трансляції спортивних змагань продовжують залишатися основним джерелом доходу, принісши $873 мільйони у 2024 році. Тож університети також вкладають у спорт, як у бізнес. Спорт у світі все більше рухається за американською моделлю. Це бізнес, де глядач приносить гроші, а гроші запускають цикл росту. Нові інвестиції, більша популярність, армія фанатів, нові покоління спортсменів і ще більше доходів. Ліги залучають зіркових гравців за шалені гроші, але натомість отримують багато вигод. Це інвестиція, яка потім повертається одразу на кількох фронтах. Дохід від матчів, медіаправа, спонсорські угоди, трансфери гравців, продаж товарів та інші потоки. А ще зростання інтересу та медійності, розширення фан-бази, підняття статусу ліги, нові інвестори. У США спорт від початку будували як індустрію, і сьогодні він росте і множиться завдяки бізнес-стратегії. В Україні ж спорт часто слугував як забавка для олігархів. У СРСР і Рашці як політичний реквізит, покликаний доводити перевагу системи. Там, де Москва досі смакує єдину баскетбольну перемогу піввікової давності і знімає про це патріотичні драми, у США створюють фільми, які показують механіку перетворення спорту на мільярдну індустрію. У США навіть студентський спорт перетворили у формат масштабного шоу із телевізійними контрактами та комерційними угодами. Тоді як у більшості країн такого рівня інтерес викликають лише найсильніші професійні ліги. Америка виграє завдяки системі. Вони поставили спорт на рейки бізнесу. І там, де інші шукають славу, вони створили модель, яка монетизує перемогу. Поділіться з нами своїми думками. Напишіть у коментарях, як ви вважаєте, чи можливо перетворити український спорт на справжню бізнес-індустрію, як у США? І що для цього треба зробити? Це відео було створено завдяки підтримці Atlas Network. Думка авторів відео не обов'язково має збігатися із Atlas Network. Підтримайте поширення якісного україномовного відео від ціни держави. Підпишіться на канал, залиште коментар під відео та поставте вподобайку.